Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Про успіхи наших земляків на юніорському і дорослому командному чемпіонатах України з легкої атлетики. Про досягнення сумчан у розіграші Кубка України з пляжного волейболу. Про перемоги Вікторії і Альянса на футбольних полях і наближення розв'язки в літньому чемпіонаті міста з міні-футболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини. От про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Чемпіон світу 2011 року і бронзовий призер Лондонської олімпіади сумчанин Тарас Шелестюк у соціальних мережах повідомив, що свій наступний поєдинок на професійному боксерському ринзі у напівсередній вазі він може провести наприкінці осені або ж на початку зими поточного року. За його словами, компанія Showtime повернулася до звичного режиму роботи лише 1 серпня, тож усі головні поєдинки до кінця року у них розписані і Шелестюка у цьому переліку немає. Нагадаю, свій попередній бій наш земляк провів 31 січня 2020 року, перемігши аргентинця Луїса Альберто Верону. А статистика Тараса Шелестюка у професійному боксі – 18 перемог без поразок і 10 файтів він завершив достроково. Відзначу результати наших земляків на юніорському чемпіонаті України з легкої атлетики в Луцьку. У сумчанина Євгена Швидця чемпіонська нагорода у бігові на 400 метрів з бар'єрами з особистим рекордом 54,75 секунди, а також бронза у естафеті 4x400 метрів разом з Русланом Клочком, Кирилом Кошаренком та Владом Листопадним. Срібною призеркою у бігові на 200 метрів з особистим рекордом 24,88 секунди стала сумчанка Діана Гончаренко. Крім цього, у неї ще одне срібло у естафеті 4x100 метрів разом з Катериною Стадник, Аліною Богдановою і Анжелікою Рачковською. І медаль вищого ґатунку у естафеті 4x400 метрів разом з Аліною Богдановою, Аліною Стадник і Катериною Мельник. Дмитро Торгачов – срібний призер у бігові на 800 метрів, хвилина 56,31 секунди і бронзовий на дистанції 1500 метрів 3,59,46. Аліна Ткач здобула бронзу юніорського чемпіонату України у спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів 57 хвилин 27,74 секунди. Ну і відзначу наших земляків, білопільчанина Олексія Кириліна, який виступає за Черкащину, він чемпіон у змаганнях дискоболів, метнувши диск вагою 1,750 грамів на 59,65. А також його земляка Віталія Опанасенка, він другий у цьому ж виді програми, 45-30 виступаючи за Харківську область. Уродженець Конотопа Артур Фельфнер, який навчається у Броварському республіканському вищому училищі фізичної культури, з особистим рекордом 75 метрів 19 сантиметрів виграв змагання спису метальників, метаючи дорослого 800-грамового списа. Одразу після юніорського чемпіонату України на бігових доріжках і секторах для стрибків і метань на Луцькому стадіоні почався командний чемпіонат України серед дорослих атлетів. Срібний призер чемпіонату світу 2013 року сумчанин Ігор Главан показав кращий результат серед скороходів на дистанції 5000 метрів – 19 хвилин 23,88 секунди. Другим слідом за ним, як і на змаганнях розіграшу Кубка Сумщини, так і на чемпіонаті області, фініш перетнув випускник Інституту фізкультури педагогічного університету Олег Свистун, показавши кращий особистий результат на цій дистанції – 19,25,92. Чемпіон Сумщини на обох спринтерських дистанціях Володимир Супрун, на жаль, не втопився до числа призерів на Луцькій доріжці. 10,82 на 100-метрівці і це сьомий результат, а у бігові на півкола він лише дев'ятий, хоч і з кращим особистим результатом поточного сезону – 21,48 секунди. Порадував інший чемпіон Сумщини і переможець обласних кубкових змагань. Мова про срібного призера зимового чемпіонату України у бігові на 400 метрів Олександра Погорілка, який в Луцьку святкував перемогу, вперше у кар'єрі розмінявши 47 секунд – 46,98. Євген Швець у бігові на 400 метрів з бар'єрами – 6-й, 54,99, а на цій же дистанції без бар'єрів у нього особистий рекорд – 48,96 секунди. Уродженець шостки Владислав Малихін після тривалої перерви повернувся до сектору для стрибків жердиною і він другий 5 метрів 30 сантиметрів, поступившись переможцеві лише за спробами. Вихованець обласної ДЮ США Артем Казбан, він вже кілька років поспіль виступає за Дніпропетровщину, показав третій результат у бігові на 10 тисяч метрів, 29,09,61 – це його особистий рекорд.
Вже згаданий мною Олексій Кирилін цього разу метав дорослий 2-кілограмовий диск і його переможний результат – 52 метри 5 сантиметрів – особистий рекорд. А у штовханні ядра він був шостим – 15 метрів 33 сантиметри. Євген Гуцул, який третій рік виступає за команду Волині, переможець у бігів на 800 метрів, хвилина 49,9 секунди, а сумчанин Костянтин Ожийов посів п'яте місце, хвилина 53,13. Наша чоловіча естафета 4 по 400 метрів у складі Євгена Швидця, Костянтина Ожийова, Ярослава Демченка і Олександра Погорілка відзначилася перемогою 3 хвилини 12,77 секунди, а квартет сумчан у естафеті 4 по 100 метрів Андрій Волинець, Ярослав Демченко, Олексій Сергієнко і Володимир Супрун поступився лише миколаївцям – 41,12 і 41,20 секунди відповідно. Сумчани Максим Гладун і Євген Журавель у шостці стали срібними призерами розіграшу Кубка України з пляжного волейболу. У фінальному матчі вони у двох партіях поступилися запоріжанам Сергію Попову, Ярославу Гордєєву. Шосткинець Роман Бондаренко у парі з киянином Романом Волковим поділили з чотирма парами місця з 13 по 16. Трішечки не дотягли до бронзових нагород сумчанки Марина Гладун, яка торік виграла Кубок України, і Дар'я Ковальова, вони четверті. Перемогу ж у жіночому турнірі святкували киянки Інна і Ірина Махно, залишивши другими чорноморську пару Софія Рилова, Єва Сердюк. Дві сумські пари – Дар'я Донська Катерина Удовенко і Владислава Фінько Єлизавета Тарасенко – на 13-16 місцях підсумкового протоколу. Футзальна команда «Фудцентр Суми» провела два контрольні товариські поєдинки з румунським рятувальником. У першому, який відбувся 12 серпня, обмін 6 голами. Другий виграла команда Івана Скіцка 4-2. Вже зовсім скоро, 22 серпня, у Львові сумчани зіграють матч першого туру Чемпіонату України сезон 2020-2021 проти місцевої енергії, матчем з якою, до речі, завершили сезон попередній у екстралізі, поступившись у Сумах 1-3. А перший домашній поєдинок «Фудцентр Сум-ДУ» проведе за тиждень, 29 серпня, приймаючи «Детрейдинг» з Донеччини. Літній чемпіонат обласного центру з міні-футболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини, образно кажучи, вийшов на фінішну пряму. Матчі третього туру у вищій лізі відбулися 13 серпня, отже, повіяло певною забобонністю від цієї дати. Смачна кава без ускладнень розібралася з Лекс ВСК Сумбут 4-1, а от один з лідерів турнірної таблиці і один з претендентів на чемпіонство «Сервіс Люкс» загальмував у матчі Суми Обленерго, з яким обмінявся голами. Тож, чинний літній чемпіон Асоціації футзалу Сумщини «Ощадбанк», який зустрічався з автомобілістом і відставав від перевізників на той момент на 2 очки, мав чудову нагоду для відриву від конкурента. Треба було лише змусити капітулювати їхніх колег по цеху. Та у дебюті краще виглядали лебединці, які прагнули зробити подарунок своєму президентові Івану Мінку до дня його народження 16 серпня. Вадим Швець на 2-й хвилині відкрив рахунок і практично до завершення першої половини матчу банкірам не вдавалося приборкати своїх суперників. Практично, бо 25-та хвилина стала моментом істини у цьому протистоянні. Спочатку Євген Мороз ефектним ударом під поперечину замкнув фланговий простріл Романа Прощенка, а кількома секундами пізніше поздоровлення товаришів по команді приймав Костянтин Сорока. Він опинився на вістрі стрімкої контратаки Ощадбанка і не зіпсував триходовку своїх партнерів 2-1. Продовж 20 хвилин після перерви тривав обмін гольовими моментами, а потім Ощадбанк 2 голами Максима Мисловського на 42-й і Романа Прощенка на 44-й хвилинах схилив шальки Терезів на свій бік. Себе банкіри повернули на чільне місце турнірної таблиці, маючи кращі додаткові показники, аніж «Сервіс Люкс». Автомобіліста ж залишили безнадійним одноосібним аутсайдером вищої ліги. Зазвичай до кожної програми я включаю по найцікавішому матчу з кожної ліги міського чемпіонату. Але сьогодні хочу вибачитися перед командами ліги першої, бо пропустити зустріч, яка не без підстав претендувала на центральний матч не лише туру, а й усього чемпіонату, я не міг. Цього разу на штучному майданчику «Барси» стосунки з'ясовували чинний літній чемпіон «Ощадбанк» і команда, яка не приховувала честолюбних намірів стати чемпіоном новим – «Сервіс Люкс».
На момент стартового свистка актив у суперників був однаковим – по 20 очок, і банкіри випереджали перевізників завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів – плюс 2. Швидкий гол Сергія Удодика на третій хвилині вивів у лідери чинного чемпіона, який на досягнутому не зупинився. Вельми помітним на майданчику в першому таймі був Роман Прощенко, який у кількох моментах був надзвичайно близьким до успіху, а на 17-й хвилині після кількох невдалих спроб досяг бажаного результату. Але ще до перерви перевізникам, а якщо персоніфікувати, то Денису Замгородньому, вдалося розмочити рахунок після розіграшу стандарту. У другому таймі сервіс «Люкс» мав можливості і відповідний мотив загострити інтригу, але усі створені гольові моменти моментами так і залишалися. І все ж у команді знайшовся джокер, який кардинально змінив і хід гри, і найголовніше – рахунок у матчі. Мова про Олега Новікова, який на 44-й хвилині у штовханині перед воротами Петухова побачив щілину і не помилився з напрямом вирішального удару. А на 49-й оформив дубль, давши банкірам теоретичний шанс на порятунок. Останні секунди матчу Ощадбанк грає зі своїм кіпером на позиції універсала. Роман Прощенко за 16 секунд до сирени має 200-відсотковий шанс зрівняти рахунок, але і сам не розуміє, як м'яч не опинився у воротах сервіс «Люксу». Фінальний свисток Олександра Ігумнова перевізники сприйняли, мов сигнал до чемпіонської фотосесії. Перед заключним туром 3 очки переваги над головним конкурентом і завданням мінімуму – не зіпсувати собі нового іміджу. У матчі 5-го туру не поступитися Лекс ВСК «Сумбуд», який за будь-яких розкладів вище 4-го місця вже не підстрибне. Матч смачної кави з автомобілістом у рамках 4-го туру відбудеться 18 серпня. Крім того, лебединці мають у запасі пропущену зустріч 1-го туру з Лекс ВСК «Сумбуд». Найцікавішим у 5-му турі, як на мене, обіцяє бути зустріч Ощадбанка і смачної кави. У разі успіху кавовари мають шанс залишити банкірів лише з бронзою, а їхня підсумкова кава літнього сезону матиме срібний присмак. Ну а тепер до першої ліги, у якій трапилася не несподіванка, а справжня сенсація. Головний претендент на перемогу «Технологія» не змогла переграти «Динамо», хоча і не поступилася силовикам-ветеранам 5-5. Останні завдяки цій нічиї вийшли на третю позицію, на очко випереджаючи «Зіконі». Матчі 4-го туру команди 1-го мініфутбольного дивізіону зіграють цими днями, і найцікавішим протистоянням стане технологія «Компсервіс». На сьогодні суперників розділяє 4 очки і завершує сезон команда Михайла Жогла матчем з «Зіконі», а Тюріну і компанії належить довести «Динамо», що вище 3-го місця їм не піднятися. Хоча останні не приховують, що здатні ще на один сюрприз. Липоводолинський «Альянс» зіграв перший перехідний матч за право стати командою першої футбольної ліги України. І завдяки голам Сергія Загінайлова і Владислава Шарая святкував виїзну перемогу над 15-ю командою першого дивізіону запорізьким «Металургом». Повторна зустріч відбудеться у Сумах на полі Ювілейного у четвер, 20 серпня. А Вікторія з Миколаївки на Білопільщині того ж дня на полі столичного стадіону імені Віктора Баннікова виграла фінальний матч аматорського чемпіонату України. Основний час зустрічі з епіцентром з дунаївців завершився обміном 3 голами. У додатковий час команди баланс не порушили 4-4, лише у серії післяматчевих пенальті результативнішими виявилися підопічні Артема Радіонова 3-1. Тим часом Асоціація аматорського футболу України оприлюднила попередній список учасників чемпіонату України сезону 2020-2021, який почнеться 29 серпня. Претенденти на нагороди, серед яких згадана Вікторія і Суми, будуть розподілені на 3 групи у залежності від підсумкової кількості команд і з урахуванням географічного фактору. А вже 9 вересня почнуться матчі розіграшу Кубка України, і Сумщина у цьому турнірі буде представлена цілим квартетом. До Вікторії і Сум додадуться Северинівський «Колос» і Глухівський «Велетень». Минулої суботи відбулися матчі 9-го туру обласного футбольного чемпіонату. Тростянець потішив місцеву Торсиду розгромом юнаків з Недригайлова «Барси» 2003 9-0. Глухівський «Велетень» забив 2 сухих м'ячі у ворота України «Аграрно» і «Стокарів». Стільки ж пропустив від Охтирського «Нафтовика» дубль Липоводолинського «Альянса». Ромний і Кролевець обмінялися голами,
А Северинівський «Колос» завдав поразки Краснопільському «Явру» з рахунком 2-1. Нафтовик з 24 очками після 8 матчів на чолі турнірної таблиці на 3 очки, випереджаючи Тростянця, з яким у нього матч у запасі. Велетень на турнірному екваторі замикає турнірну таблицю з 18 очками, здобутими у 9 зустрічах. Тож на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину серпня 2020 року. Я нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте здорові і бережіть себе!